У Миколаєві готуються до відкриття дитячих садочків. Головна вимога – безпечні умови та наявність надійного укриття. Саме тому нині у місті активно ремонтують підвальні приміщення, щоб зробити їх комфортними для перебування під час повітряної тривоги. Наші кореспонденти побували в одному з дошкільних закладів освіти, де зараз кипить робота. Що побачили – розкажемо далі. Просторі світлі кімнати, багато розвивальних ігор, а ще новеньке бомбосховище. Нині один з дитячих садочків у Заводському районі міста готується до відкриття. З початку повномасштабного російського вторгнення у закладі було тихо, але не безлюдно. Попри війну вихователі працювали, а зараз активно наводять лад, бо вже чекають на діточок. Заклад наш не закривався, він працював з 24 лютого і працює по сей день. Колектив увесь збережений, 97% людей вже в місті, вони були в місті. Діточки на сьогодні у нас 90 дітей вже в місті, вони дуже чекають відкриття закладу. Особливу увагу у дитячому садочку приділяють безпеці. Відкрити заклад вдасться лише за наявності надійного укриття, куди можна спуститись під час повітряної тривоги або ворожого обстрілу. Роботи тут за сприяння міського управління освіти почали наприкінці березня. Сьогодні у великому напівпідвальному приміщенні вже пофарбували стіни, зробили підлогу та встановили сантехніку. Устанавливаю унітази. Один маленький, второй для дітських. Там большой один, три умывальника, получается, там тоже большой, тут и тут маленький бойлер и бак для воды. Невдовзі кімнати облаштують меблями та іграшками. Таке укриття може вмістити до 200 осіб. Та питання відкриття закладу на ремонті сховища не закінчиться. Потім буде акт і, саме головне, потім буде розпорядження міського голови про відкриття. Крім наших дітей, в нашому закладі будуть ще діти з сусідніх трьох садочків. Цей заклад дошкільної освіти прийматиме дітей віком 4-6 років. Молодші групи поки не відкриватимуть. Для майбутніх першачків вихователі садочку вже мріють зробити свято. І вірять, усі плани обов'язково здійсняться. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.